Дві керовані авіаційні ракети та 11 шахедів знищили наші захисники під час нічних атак російських військ. Як повідомили у повітряних силах, підрозділи протиповітряних сил приземлили їх у межах Харківської, Сумської, Дніпропетровської, Хмельницької та Кіровоградської областей. Один з російських безпілотників, які атакували Україну, летів з Молдови. І це підтвердили в ОК «Південь». Натомість цю Молдові цю інформацію спростовують, мовляв, в їхньому повітряному просторі дронів не було. Долучаємо до ефіру Юрія Ігната, речника командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, я вас вітаю в нашому ефірі. Доброго ранку, вітаю вас. Пане Юрію, ну насамперед хочу вас спитати, чи був все-таки цей безпілотник, який летів з боку Молдови, тому що є інформація від наших сил захисту, що таки був, а от молдовани, вони спростовують це. Я знав, що це сьогодні буде таким топ-новиною, так, прилетів шахет через Молдову. Ну це ж було вже і не раз. Я навіть не бачу в тому особливої сенсаційності в цій новині, що пролітають через Молдову чи Придністров'я анклав російський і ракети крилаті, і шахеди. Ну і цього разу, безумовно, був такий проліт, зафіксований радіолокаційними системами. Тому нічого дивного тут немає. Росія проводить свої провокаційні дії на цьому напрямку не вперше далеко, не лише безпілотники ударного типу, а й розвідувальні БПЛА часто навіть наближались до території Румунії. Ну, типу Орлан чи якісь, це було раніше, десь рік тому, півроку тому, такі випадки були теж. Тому тут особливо нового нічого в цій новині немає, він пролетів, скоротив собі, так би мовити, шлях, якщо можна так навіть сказати, і таким чином потрапив уже з півдня на територію нашої держави, де був знищений нашою протиповітряною обороною. Пане Юрію, а це все-таки провокативні дії чи спроба обійти нашу систему захисту? Ну, вони обходять, ви бачите, різними маршрутами тут. Безумовно, вони знають, де їм легше проходити. На кордонах по областях вони часто так будують свої маршрути. Ви бачите, що БПЛА, які чи з південного, чи з північного напрямку рухаються, вони можуть і до західних кордонів нашої держави долітати і вже там знищуватися. Ну, тут питання без відповіді, так би мовити. Я не можу точно сказати, що це вони скоротити шлях чи провокативні дії. Ви бачите, що теж в цьому регіоні певні якісь політичні процеси зараз відбуваються. Держава-окупант намагається і там, в цьому регіоні, зробити певні провокативні речі з приєднанням і так далі. Тому тут будемо спостерігати далі, що там відбувається. Факт є факт. Був проліт, от і все. Розкажіть, будь ласка, як взагалі цієї ночі діє ворог? Скільки повітряних цілей було випущено по Україні? Ну, загалом ми дали вже в нашому повідомленні. Ви показали знищені цілі. Це дві крилаті ракети, керовані авіаційні ракети Х-59. І також 11 із 13 дронів камікадзе типу шахет. Ну, далі була і балістика, чи то «Іскандер», чи, можливо, навіть і північно-корейські ракети. Тому що статистику записуємо і їх, тому що можна визначити, що це було по балістиці, лише тоді, коли воно знайдене в вигляді уламків, тоді можна вже ідентифікувати точно. Тому що балістика має польотні характеристики, і такі ж однакові, так, летить по балістичній траєкторії, от і все. Далі ракета Х-31, зрозуміло, була застосована фактично щодня, теж ворог її застосовує. Це Х-31П протирадіолокаційна і призначення знищувати засоби протиповітряної оборони, радіолокаційні системи. Ну, одразу скажу, що далеко не всі ракети випущені по балістичній траєкторії, і ті ж навіть Х-59 досягають своїх цілей. І так було і цієї ночі, тому, власне, вони не попадають в статистику знищених, але і не долітають часто. Тому, власне, є грамотна, спланована протидія, і, відповідно, є от такі результати. Протидія – це робота РЕБ, чи все-таки якість російських ракет значно знизилася? Ну, і то, скажімо так. І грамотна протидія, і засоби радіоелектронної боротьби завжди працюють і будуть лише нарощуватись. Ви ж бачите, що зараз і керівництво держави серйозно тому питанню приділяє увагу, тому що можна і без використання вогневих засобів змусити всі там ракети, дрони різних типів летіти не за призначенням, скажімо так. Пане Юрію, а після збиття десятка російських літаків інтенсивність використання ворожої авіації знизилася чи ні?
знизилась інтенсивність використання літаків А-50. Ну, це не то, що знизилось, кілька днів їх немає. Просто не прийняли вони такого рішення відправляти ще і ще літаки. Як кажуть, в них доволі небагато такої спеціальної техніки є на озброєнні. І от уже другий. Один був пошкоджений, ви знаєте, в Білорусі. Не знаю, які там відновлення. Може, взяли, зняли з іншого, там запчастини поставили. Ну, шляхом донорства це така поширена практика в цьому світі, зрештою. Ну, і ті два знищені. Це ворог уже замислився, чи варто ризикувати далі, використовуючи літаки дальнього радіолокаційного виявлення. Тому що він то дальнього радіолокаційного виявлення, але підлетіти ближче йому теж потрібно, щоб хоча б заглянути подалі на територію нашої держави, провести радіолокаційну розвідку. Тому ворог робить висновки певні, розуміє, що може бути знищений. Ну, так само і тактична авіація Росії. Вони знищились там за тиждень, знищились, так? Чи знищили їх повітряні сили за тиждень 7 літаків Су-35-Су-34. Ну, відповідно, ворог робить висновки, так, чи варто далі ризикувати. Ну, в них було завдання, так, знести Авдіївку з лиця землі, ну, взяти, закидати керованими авіабомбами, тому тактична авіація працювала багато і часто. Ну, відповідно, понесли вони втрати і на цьому напрямку, в тому числі, от у такій кількості. Чим більше будуть літати, тим більше треба ризикувати, чим далі хочеться кинути бомбу, тим ближче все одно треба підлітати до лінії боєзіткнення і відповідно попадати в потенційну зону ураження нашими зенітними керованими ракетами. Пане Юрію, після збиття першого літака А-50 один з експертів мені сказав, що росіяни не в змозі побудувати новий такий літак за такими технологіями. Ви з цим згодні чи ні? Ну, у них є такі літаки. Є звичайна версія, є модернізована з приставкою «У». І так далі. Ну, є там, навіть світлини з'являлися, що от вони стоять. Не знаю, коли вони зроблені, там 9, здається, літаків на стоянці. Наскільки вони справні, наскільки вони відповідають от тим вимогам сучасним, які потрібні, ну, інформації в мене немає. Ну, але Росія, нагадаю, виготовляє сьогодні літаки близькі, скажімо так, до п'ятого покоління. І в серії має багато літаків, там є Су-30, Су-34, Су-35, тому я думаю, вони можуть виготовляти, ну, надія на те, що дійсно і санкції працюють. Вчора були ряд інтерв'ю європейських чиновників, скажімо так, які говорили про те, що санкції таки працюють. Але Росія все одно отримує технології для того, щоб займатися авіабудуванням, літакобудуванням, енергетичною сферою. Тобто енергетика теж потребує технологій, щоб добути нафту та газ, це теж потрібні технології. І вони їх, на жаль, отримують. Ну, але все ж таки санкції заважають робити це в більшій мірі. Дякую вам дуже, пане Юрію, за цю розмову, за те, що ви знайшли можливість доєднатися до нашого ефіру. Гарного вам дня. Дякую. Я нагадаю, це був Юрій Ігнат, полковник, речник командування повітряних сил Збройних сил України.